катер на повітряній подушці виїжджає на лід, дістається до місця пролому. Така гідромашина може пересуватись і по суходолу, і по воді, і по кризі. За допомогою повітряної подушки катера рятували постраждалого в Ополонці. Під'їхали до нього, під'їхали, подали кінець Олександрова, вийшли на берег та передали медикам. В зимовий період, коли холодно, рятуємо людей. На пляжі «Стрілка» в оперативному штабі моделюють різні ситуації, варіанти та умови надання допомоги умовним потерпілим. Зараз всі вони в спеціальному спорядженні. В реальній ситуації гідрокостюми є тільки в рятувальників. Перша вправа було рятування за допомогою того ж та рятувального пристрою «Соломинка». Друга вправа працювалося рятування за допомогою також нож, але способом ланцюга. Тобто декілька бійців, з'єднані між собою мотузкою, добираються до людини, яка потребує допомоги. Всіх, кого дістають з крижаної води, передають медикам або людям, які обізнані в наданні домедичної допомоги. Товариство Червоного Хреста, яке і займається подібною підготовкою, також брали участь в цих практичних навчаннях. Обмінятися знаннями, говорить Ілля Гага. Їм це може допомогти так само, як і в принципі іншим людям, просто у повсякденному житті, навіть якщо вони у цей час знаходяться не на службі. Тобто, якщо у них немає при собі ніяких там мотузок і там лиж, як вони показують, щось такого. Тобто у повсякденному житті. Спільні дії злагоджені. Я рахую, що задача, яка стала сьогодні, виконана на оцінку 5. Так, загін готується до купань людей на водохреще. Для пірнання у крижану воду є спеціальні місця, але користуються ними не всі. В 2022 році смертей на льоді не зафіксовано, розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Іляна Пацюк. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.